Слава Україні! Наш щопонеділковий проєкт «Проти англізму». Проєкт, який пропонує вам вивчати дві мови – англійську і українську. Проєкт, який просить, рекомендує, наполягає, а ще краще вимагає не змішувати дві мови, так як не змішували ви, напевно, в новорічну ніч горілку з пивом. А якщо змішували, то, мабуть, було погано. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про слово deadline. На це слово deadline ви можете натрапити і в інтернет-мережі, а також і в інших засобах масової інформації. Я вам запропоную кілька речень із тим словом deadline, які мені натрапили в інтернет-павутині. Вибач, я сьогодні затримався на роботі. Шеф поставив дедлайн здачі проекту, замість, звісно, здати проєкт. Тобто у цьому реченні не тільки недоречне вживання нового англізму, а у цьому реченні і типова москвосуржикова помилка. Друге речення в тому самому контексті. Іванов, у нас намічається великий клієнт. Потрібно підготувати комерційну пропозицію. Дедлайн 12 годин завтрашнього дня. Замість 12 година, а не 12 годин. І нарешті третє у цій сувязі помилок, як англо-українського суржику, так і московсько-українського. Бо як людина є суржиком за своєю природою, то їй байдуже, який це суржик, чи московський, чи англійський, аби лише не заглиблення у власну мову. Це діагноз. Ви обіцяли зверстати сайт до п'ятниці, а сьогодні вже понеділок. Ставлю вам дедлайн до завтрашнього дня. Якщо робота не буде виконана, я буду шукати іншого виконавця. Це речення – це суцільний плеоназм, тобто надмірне вживання слів. Замість «до завтрашнього дня» треба сказати «до завтра». І правильно, якщо роботу не виконаєте, шукатиму іншого виконавця. Але то не для тих мовців, які вважають, що вони українську мову знають, не вивчивши ні української, ні англійської. Що ж означає це красиве слово deadline в англійській мові? В англійській мові можна говорити про два семантичних чи значеннєві блоки цього слова. Перше – це історичне значення цього слова, вмотивоване конкретною історичною ситуацією. І друге значення – переносне. Власне, в такому переносному чи метафоричному значенні вживають його сьогодні і в англійській мові, і приблудило воно абсолютно у недоречних контекстах і в українській мові. Отже, перше значення надто банальне. Це останній час або дата, до якої слід щось виконати. А от друге значення надзвичайно цікаве, тому що друге значення пов'язане із мотивацією виникнення цієї композитної сполуки. Композитної – це означає, що в англійській мові слово виникло способом сполучення двох слів – dead і line. Тобто мертва лінія. І що ж це за мертва лінія? В Америці під час громадянської війни 1861-65 років було проведено лінію всередині або навколо в'язниці. І цю лінію, яку провели навколо в'язниці, вважали мертвою лінією, власне, через те, якщо б в'язень порушив цю лінію, у нього відразу б стріляли. Звідси поняття deadline, тобто убивча лінія. І ось я вам наведу контекст, який це і підтвердить. На 20 футів, це близько 6 метрів, всередину і паралельно огорожі, встановлені легкі огорожі, утворюють мертву лінію, за яку виступ ступні або навіть пальця обов'язково принесе смертельну кулю вартового. Відтак, після закінчення війни, це слово «мертва лінія» почало набувати переносного, а не прямого значення, тобто слово почало метафоризуватися. І цю метафоризацію ми можемо у нашій мові висловити за допомогою прекрасних, питомих українських прикметників. Називаю вам ці прикметники. Кінцевий, крайній, останній, вирішальний, остаточний термін.
термін – латинське слово, строк – праслов'янське слово. Саме ці значення і подає новий англо-новий українсько-англійський словник. Крім прикметникових означень ось цього англо-американського дедлайну, ми маємо ще відповідник як іменник. Відповідник, що має глибоку історичну традицію і відображений як у відкритих словникарських джерелах, так само і текстах, зокрема із 19-го і з 20-го століття. Кілька таких речень чи контекстів я вам запропоную. Отже, читаємо в Івана Франка. Реченець умовленої сплати вже минув, тобто відповідник слово «реченець». Буває, наприклад, і так, що хтось позичить кому гроші, а той не має заплатити чим на реченець. От і продають землю, каже Коцюбинський. Надійшов реченець виїзду до війська. У словнику Бориса Гринченка читаємо «реченець» і московський відповідник до реченця «срок». Прийде реченець у осени, гроші віддамо. Багатий ілюстративний матеріал до цього чарівного слова «реченець» наводить моя колега, пані Людмила Ткач, професор із Чернівецького університету, у своїй фундаментальній праці про дослідження літературної мови наприкінці 19-го, початку 20-го століття на Буковині. І зацитую лише один приклад. В такому разі має він зголоситися до двірника, а двірник оцінює ту річ, визначує докладний реченець до продажі, оголошує це в громаді і продає, каже знаменитий граматист і мовознавець Смаль-Стоцький. Містить також і цю одиницю відоме лексикографічне джерело, недавно створене, ще у 2012 році, називається це джерело «Лексикон львівський», який уклали мої колеги з Інституту українознавства. Звідси я б зацитувала вам хіба одне речення. Спочатком 1921 року мав я вже за собою іспит з 8-ї, гімназійної класи у Львові і підготувався до матури, що її реченець визначено мені на весну того ж року. Отже, звідки ми взяли оце прекрасне слово «реченець» як відповідник до смертельного англійського «дедлайн»? Ми взяли це слово від неозначеної форми дієслова або від інфінітива «речети», тобто «говорити», праслов'янська форма. І саме від цієї форми «речете» ми отримали іменник у двох фонетичних варіантах – «реченець» і «речинець», що означає «строк», як подає наш відомий, прекрасний етимологічний словник української мови, зокрема, п'ятий том, сторінка 52-53. Отже, шановне панство, підсумок. Якщо мотиваційною основою англо-американізма реченець є смертельна лінія, то основою українського слова реченець є насправді говорити, тобто мовити слово. Сказав тобі, значить ти маєш послухати. Якщо послухав, то маєш виконати. То пощо нам чужа історична мотивація, коли ми маємо свою лексичну одиницю, наповнену прозорим етимоном і виявлену у величезній кількості не тільки лексикографічних джерел, а передусім у різноманітних творах художньої літератури, наукової літератури і публіцистичної. Отже, не дедлайн, а реченець або строк або термін, або з допомогою прикметників. Повторю ще раз, кінцевий, крайній, останній, вирішальний – остаточний термін. До зустрічі наступного понеділка.